5 років тому ми ще й не знали і гадки не мали, що означає Небесна Сотня. Все змінилося 4 роки тому. Рівно в ці дні, під час кривавих подій на Майдані, в Україні з'явилися новітні герої. Серед них були вихідці із Тернопільщини. І є вихідці із Тернопільщини. І сьогодні у темі дня ми говоримо про ці події і пригадуємо, як це було і як це вплинуло на нас. Сьогодні у студії є учасники Революції Гідності. Хочу вам їх представити. Це Ігор Васильєв та Антон Луб'яницький. Доброго вечора. Добрий вечір. Вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні відбулося по всій Україні, в тому числі і в Тернополі. Як це було, ми маємо можливість зараз переглянути. З 18 до 21 лютого 2014 року на Майдані загинуло найбільше людей – 84 особи. Після 21 лютого – ще 18. Саме в цей час учасником Революції Гідності став Тарас Герман, який входив у Тернопільську сотню. Каже, що у ті дні відбувалось найбільше сутичок між силовими структурами та протестувальниками. Після Майдану вирішив стати волонтером. І до останнього дня ми там трималися, тобто на це, і скажемо, справді дуже було так, у нас така насиченість подіями, такий просто був, якби в повітрі був якийсь сором, такий, скажімо, страшний запах смерті був. От так, ми були тернопільськими, якби були летіла нас, була, скажімо, сотня, яка була, спочатку в профспілках хлопці були, потім, коли згоріли профспілки, ми були переїхали на будинок архітектора, ми охороняли провулок Костельний і підхід зі сторони Українського дому. Ми мали, скажімо, кілька своїх позицій. Загиблих героїв шанували також на Миколаївському кладовищі. Тернополянка Леся Орляк прийшла покласти квіти до могили свого сина Олександра Орляка, який загинув в АТО 6 лютого 2015 року у бою поблизу міста Дебальцеве. Каже, син активно долучався до подій Майдану. Ну, Саша переживав це боляче і підтримував майданівський рух. І безпосередньо я знаю, що він якимось чином там десь до автомайдану інколи був дотичний. Подвиг їхній неоцінений, тому що звичайні хлопці, звичайні чоловіки, які покинули свої родини для того, щоб розбудити Україну. Вони розбудили нас. Наше завдання – шанувати їхній подвиг, і хлопці поклали своє життя, хтось пожертвував своїм здоров'ям заради того, щоб Україна була як держава. Ми працюємо в прямому ефірі. Ви маєте можливість долучитися до розмови. Телефонуйте 25 25 97. А до гостей одразу питання: як ви пригадуєте цей день? Ви були в той час на Майдані? Ви це бачили все на власні очі? Як там було? Я знаю, що це важке питання, але насправді основні моменти. У мене є друг, він каже, йому трошки легше, то хай розкаже. Менше емоційна людина. У вас було поранення на Майдані? Так, це було в який день? Це 20 лютого було. Це якраз 20-го було? Саме там, на Інститутській. В котрій годині це було? Це вичисляли десь, там було 10:30 приблизно. По часу. Ну, коли там в лікарню вже мене доставили, бо я на годинник не дивився, так було ніхто. Трошки не до того. Саме головне, що ніхто під час цих подій ми не можемо ніхто сказати, котра це була година. Да. Насправді ніхто не може сказати, скільки ми от навіть 18-19 числа в Києві говорили, і ми між собою сперечаємося, який цей день був, яка година. Тобто ці дні, вони от йшли одним потоком таким. Я ще так попав, що їхав з Тернополя машиною, тому що, ми розуміємо, починається розстріл. Перші загиблі. Так вийшло в мене там по сімейних обставинах. Мені треба було також в Київ. Ну, я заїхав, ще взяв медикаментів, тому що я вже розумів, що все-таки почав горіти Майдан. І от відтоді, відколи заходиш ти на Майдан, зовсім інакше. Бо насправді, коли мені розказували люди, які були тут, було страшніше набагато. Коли заходиш на Майдан, там не так страшно ставало. Всі якісь ставали це однаково. Да. От дійсно, однаково так настільки об'єднані, і не так страшно було, як дивитись по телевізору. Там всі дзвонили до нас, звичайно, ніхто там, і телефони вже. В кінці, і в мене вже мокрий телефон, я його викинув, тому що до мене прийшла смс-ка, що мене ідентифіковано як
учасника масових заворушень. Ага. Я з переляку викинув телефон. Правда, він був дешевий тоді ще. І вам сказати, от від ночі з 18 на 19 і закінчимо, скажімо, аж 21 числом. І ніхто, я не знаю, котра година це була. Пам'ятаю, що тільки дуже сильно боліли руки. А чого? І не було в що перезутися. Тому що, чому? Бо постійно або кололася, або кидала з бруківки. І більше таких пам'ятаю, як вже в самому кінці, коли тих дітей почали складати, якось так вийшло, що самі молодші нам попались. От страшно було вже тоді, коли ми зрозуміли, що назад вже дороги не буде. І був один момент, коли ми стояли і люди масово йшли з Майдану, такі були періоди. Були періоди, коли люди приходили, а потім йшли по домах, потім другі приїжджали. І переважно це київські були. Так вони мали можливість, наприклад. Ми мали можливість, дійсно. Їм стояв мужчина з Тернопільської області, також його звати його. Він стояв біля мене і казав, куди ж ви йдете всі? Ви ж тільки що говорили, що будемо разом до кінця. От тоді було страшно. Потім я бачив, коли багато людей починало знову приїжджати, і це настільки було емоційно ставало легко. Ми вже, як ті, що були трошки довше, вже починали бути там чуть не генералами, сотниками, вже вміли керувати цими людьми. І насправді, ви кажете, там, чим наші знайомі зараз беруть участь в акціях протесту, дійсно деякі беруть. Але я всім завжди кажу, що ті, хто закликає до Майданів, напевно, в ці дні не були на Майдані. Тому що насправді це дуже страшно. І не повинно так бути, що розумієте, ну немає держава міняти владу кожних там 5 років. Люди не повинні виходити на Майдан і вимагати, щоб когось відправляли відставку. Все-таки еволюційний шлях повинен бути в цієї держави. Ми абсолютно, ті, хто пішли на Майдан, не хочемо кожен день революції. Власне, отут питання. Я хотіла запитати в кожного з вас, що вас спонукало піти на Майдан? Коли почався для вас Майдан? Ну, в кожного свої дати, в кожного свій початок. Для прикладу вас, Антоне, коли? Ну, почалося, скажімо так, тоді, коли було непідписання угоди з ЄС, тоді всі почали про це говорити. Тобто ви і від це... самих початків були, так? Ну, ми вже так, скажімо так, спохватилися, я сам з Кременця. І от тоді побили студентів, і тут вже це як було, як детонація. Саме в цей момент і вже одразу вже почали збирати людей, домовлятися, що в тій годині під адміністрацією ми всі будемо. Там зразу вже і апаратура принеслася, і звук робили. От, майже спочатку так. Бо зачепило. Не хотілося такої безвиході, що нас заганяють в безперспективність, таку радянську, російську чи будь-яку іншу. Але я була і на цьому Майдані, я пам'ятаю, це були такі паростки, молоді, зелені, і ніхто в той момент не знав і не розумів, в що вони можуть перерости, чи вони просто затухнуть в той момент. Ну, да, мабуть, так і було. Ніхто навіть ніхто близько не уявляв. Правда, як будуть розвиватися події наступні декілька місяців. Коли для вас почався Майдан? Ну, такі, бачите, в мене періодів трошки більше було в житті тоді, коли Мустафа написав, напевно, пост на Фейсбуці? Так, я, напевно, також зайшов. Я, між іншим, тоді зареєструвався в Фейсбуці. До того часу Фейсбука в мене не було. Мені прийшов там мій товариш, сказав, ти бачив? Я кажу, не бачив. Я користувався однокласниками, стидно сказати. Тоді їх видали в однокласники, коли я зареєструвався в Фейсбуці. І ви знаєте, перша думка була, коли ми почали говорити, а багато моїх друзів і знайомих, ми були учасниками ще Помаранчевої революції. Ми сказали, ми своє вже відстояли. От я вам говорю чесно і мені стидно, що ми тоді сказали, ми своє відстояли, хай стоять. Ми боялися, що використають політики це, що і сталося в кінці кінців. Звичайно, що коли побили студентів, це був в мене дзвінок від мого товариша, із яким ми перед тим якраз оці вели розмови, він сказав, скільки можна терпіти, це неудобство. Що можуть, хтось може прийти з палкою в якийсь момент і почати бити дітей. І ми поїхали перший раз тоді. І це вже було в грудні, так? Це було, тоді починалися зароджуватись перші
паростки Автомайдану. Чому? І навіть по Тернополю, згадайте, ми їздили автомобілями, кричали в руку «Тернопіль, вставай!». Ми дійсно, це було настільки емоційно, сіли в машини, поїхали в Київ, зібралася купа народу, і я ніколи не забуду цей Михайлівський, цих студентів. І ми повернулись через два дні. Ми розуміли все-таки, що треба опір цей робити, 1 грудня, це що під президентською адміністрацією, це все, що сталося. Там також тернополян було багато побитих. І, звичайно, що коли вже заблокували Автомайдан і почали просто бити машини, відривати двері, витягувати дівчат і носити людей просто як в мішки, от тоді точка неповернення. Тоді всі ми поїхали і почали з киянами, бачите, славне звісне, аж цього року ми знайшли це відео, як нас заманили в пастку Автомайдан. Просто знайшли наше зело, Беркут, і заманив нас в пастку, і побив машини, і пойміть, Ігор Луценко разом з Вербіцьким, вони були викрадені, вони були членами Автомайдану. Ми вже їм більше пробачити цього тоді не змогли. Тобто було багато гарячих голів, які казали, що треба повністю знищити. В Києві почали горіти автомобілі західноукраїнськими номерами, потім через кілька днів чомусь почали горіти автомобілі міліціонерів, на цьому закінчились підпали. Ми почали протидіяти. Тобто ми зрозуміли, що держава діє проти нас. Абсолютно наглими методами. Найгірше для нас було те, що ми не могли звернутися в лікарню. Вам ламають руки, ви не можете звернутися в лікарню, ви можете бути викрадені вночі якимось там луганським беркутом. Це було страшно. Я був гордий, коли наші лікарі в квартирах зробили оці такі пункти, куди Автомайдан, ми звозили туди тих, хто пострадав. Ярослав Колодій є такий активний учасник з Тернополя, він лікар. Він завжди розказував таку історію, що коли вони хлопця з переломом ноги, з відкритим, клали на носилки, а він боявся, що його завезуть в лікарню. І він вставав. І поки він не сказав, заспокойся, тебе забере Автомайдан. І він аж тоді заспокоївся, і ми його дійсно завезли на квартири, де лікували. Ми зробили свою вже державу тоді. Розумієте, ми мали самооборону, ми мали своїх лікарів. Ну, звичайно, були і політики, які чекали цей момент, що вони прийдуть до влади. Аби його використати. Це ж питання, що спонукало вийти на Майдан, ми задали родичам загиблих на Майдані наших героїв з Тернопільщини і маємо можливість зараз переглянути, яка була їхня відповідь. Мого сина на Майдан привів поклик душі, поклик серця. Поклик, ну я знаю, бо він казав, їде за кордон, їде щось. Він казав, ні, там є свої, нас і Україна. І він хотів бути, ну ще був справжній українець, хотів бути на Україні. Тому що його дід українець був в Сибірах, я родилася в Сибірі, розумієте? І ми, родичі наші були в Норильск, Воркута, Караганда. Ну, всі, кажу, боролися за волю, за незалежну Україну і мріяли про це. Назара привело на Майдан те, що перше, то, що побили студентів невинних, і тоді Янукович не підписав євро до євро, щоб поступати. І тоді його саме більше то збунтувало, і я думаю, тільки через це. Несправедливість нашої держави, що вона так відноситься до студентів і до своєї України. Останньою каплею і піком, що стимулювало його саме поїхати на Майдан і стояти там до кінця, це коли, скажімо так, холоднокровно і безжально побили студентів. Це, що всіх фактично учасників саме Революції Гідності туди потягнуло. Хтось скептично ставився, наприклад, до там, Євросоюзу там, і інших всяких різних питань, але ми в той момент, коли побили студентів, зрозуміли, що все ж таки це вже не питання без віз або ще якихось, а саме питання нашої гідності і наших прав як людей. Що в моїй державі, в нашій державі, ніхто не має права підняти руку на моїх
земляків, на наших дітей, на будь-кого. Мабуть, досі всіх дивує, і 4 роки минуло, і це перше питання, яке собі задає кожен українець, особливо в такі дні, як сьогодні. Як так сталося і чому досі ми не маємо покараних винуватців? Чи задавали ви собі таке питання, яку знаходите відповідь? Кожен раз задаємо це питання, і навіть сьогодні, кажу, в 9 годин ранку, ми разом з родинами Небесної Сотні мусили прийти на пікет Вищої Ради Правосуддя, для того, щоб були покарані судді Майдану хоча б. Ви розумієте, що люди, ну ми не розуміємо, як можуть судити, вершити правосуддя судді, які судили нас, автомайданівців, майданівців, які забороняли Майдан. Як вони можуть зараз пожиттєво бути далі суддями і получати по 300 тисяч гривень зарплати? Ну, де ж справедливість тоді? Ви ж розумієте, що непокаране зло – це найгірше, що може статися. Чому так стається? Ну, тому що не реформована поліція тоді, зразу після Майдану, знищила багато доказів, по-перше. По-друге, якби хотіли б, давним-давно можна було б розслідувати. Оце, що ми дивимося зараз, там суд над Януковичем. Ну, але я маю багато прикладів, коли беркутівці, які звинувачені в вбивствах 30 майданівців, і вони не були вбиті з снайпером, а з автомата Калашникова 7,62, або з фортів 12-х, які були на озброєнні в Беркуту, які були відпущені під особисті зобов'язання, навіть не під заставу там, чи під якийсь там домашній арешт, які втікли в Росію, в Донбас, в теперішній Крим. Якось ж це випустили їх, і кордон вони перейшли, це, і для чого було ці судді випускали їх. Прокуратура, значить, не вимагала в апеляції, щоб змінити. І коли ми спілкуємося з Сергієм Горбатюком, він керівник відділу по справах Майдану, він також має багато дуже запитань. Ми розуміємо, що коли у нас Юрій Луценко виступає перед пострадавшими на Майдані от в ці дні і каже, що там скільки там 300 суддів, чи скільки були відсторонені, що їм там підозри, мене цікавить інше, вирок іде, а їх ноль. Тому держава, я чесно вам скажу, коли родини Небесної Сотні будуть приходити і вимагати правосуддя, насправді справедливості, щоб люди були покарані за вбивство людей, які пожертвували своїм життям заради України, заради того, щоб наші діти жили в іншій країні, щоб їхні діти, тих суддів, теж жили в іншій країні. Це насправді це дно. І добре, що є люди, яких це болить. Я не маю на увазі родини Небесної Сотні, а є там адвокати Небесної Сотні, які цим займаються, ходять, приходять і вимагають. Ну, розумієте, ну не можна так. Ну як, от показують хлопчика, який 18 років був застрелений прямо на Майдані, 15 хвилин побувши на Майдані, і ніхто не буде покараний, жоден беркутівець. Більше того, я вам скажу, як людина, яка брала участь в атестації, ці беркутівці далі працюють на роботі. Багато з них спецпідрозділи, вони зараз там якийсь полк спеціального призначення. Міністр Аваков нікуди не подів, він тільки дуже гарно написав в себе на сторінці в Фейсбуці, що Беркута більше нет. Він не дописав, що він тепер полк спеціального призначення. Тобто ми дійсно не розуміємо, люди, які там майданівці, не майданівці. Проста нормальна людина не розуміє, як можна в центрі Європи розстріляти 103 людини або 84 людини за один день і не понести покарання. У нас людей ловлять за те, що пучок петрушки вкрав і садять на 5 років, а тут людей повбивали. Ну, можна назвати причину таку філософську. Українці не розуміють, чому повинно бути правосуддя, чому закон повинен бути для всіх. Верніше, вони розуміють, чому вони цього не хочуть. Тому що тоді доведеться відповідати і саме. Ну, бо
не тільки там депутати чи беркутівці використовують зв'язки там кум в прокуратурі чи ще щось таке, правда? Всі знають ті випадки серед простих громадян. А ще українці в своєму гніві страшні. Ми можемо зруйнувати все, але у нас коротка пам'ять. От хтось зробив щось, ми його насваримо, звільнимо з роботи, він більше так не буде. Другу щуку підставимо. В світі розуміють, чому має бути покарання, чому має бути правосуддя. Ну, ніхто не ідеальний, в тому ж цивілізованому світі люди йшли до цього віками. Нам доведеться вчитися швидше. Взагалі, на вашу думку, чи домоглася того, чого хотіла Революція Гідності? Чи домоглися люди? Чи перемогла Революція Гідності? Бо завжди є якийсь постефект. І він був і в українців після революції декілька місяців. Люди намагалися бути і максимально змінюватися. Навіть в якихось там елементарних умовах всі були ввічливіші, навіть в маршрутках. І, на жаль, це тривало недовго. А скажіть, чи революція закінчилася? Я вважаю, що вона ще триває. От коли вона закінчиться, тоді можемо говорити про результат. Дивіться, однозначно ніхто відповіді не дасть, тому що не можна сказати, що все погано. І все одно, як би там не було, у нас немає Януковича, у нас немає тирана. Мінімальні завдання, які тоді стояли, так? Ну, розумієте, ми вийшли проти того, що була несправедливість. Вона і зараз є, і вона завжди буде. Якась, ну, ми стараємося, хтось, кожен на своїй ланці, щоб ця несправедливість була трошки меншою. Трошки, трошки. Вона дійсно, цей еволюційний шлях має пройти. Ніхто не взяв після революції, не переселив українців там, на 2-3 години спочатку на Марс, їм там нічого в голові не зробив, щоб воно так все сталося. Ми там дійсно, так як ви кажете, короткий час навіть умудрилися окурки доносити до урни. А потім чомусь забули про це. Це насправді дивно. Але революція зробила головне. Вона народила суспільство. Люди почали відчувати, що вони українці. Ви подумайте собі тільки, що в перші дні після Майдану і коли Російська імперія напала знову на Україну, більше 10 тисяч з таких організацій, як наші, людей пішли добровольцями на фронт. А ті, що залишились, мусили їх підтримувати, тому що Янукович і до того також були люди, які розкрадали ту армію і знищували державу. Ми збудували спочатку армію. Зараз, яка би там не була, як там кажуть, голі босі, але вона, ми зуміли одну з найсильніших армій світу зупинити на східному рубежі. Це хвала і слава тим людям, які зараз охороняють наш спокій. І шкода, що українці забули, що війна. Шкода. Багато українців забуває, що навіть йде війна. Але це і винна влада, тому що якимось таким нерозумним словом спочатку назвати АТО і боротися незрозуміло проти кого. Ну, але, напевно, вони краще знають. Вони при владі. Я не при владі. Я не знаю, як правильно зробити. Я чесно кажу, я не знаю, як правильно зробити, але я не хочу, щоб гинули наші хлопці. Достатньо ми за 4 роки вже поховали. Ви вдумайте собі тільки в цифри. 1800 чоловік ми маємо постраждалих на Майдані тільки. Кажуть, навіть більше. Більше навіть двох. Більше. Більше двох. От вдумайте стільки в цю цифру. Це скільки людей... А скільки ми не знаємо? Скільки ми не знаємо? Є люди, яких нема в списках, які не звертались. Я багатьох людей знаю, яких не звертались. Тобто ми втратили кусок території Крим, тому що ми розуміли прекрасно, що цим скористається цей хижий ворог, який кожних 100 років на нас нападає. І він далі це продовжує робити, щоб в нас нічого не було. В голову кожному хоче всадити через якісь свої телеканали, що Майдан – це зло, і чого ви добилися цим Майданом, що воюєте ви, брати проти братів. Але люди після Майдану вже стали мудріші. Ми, згадайте собі, в 13-му році ми сідали до Революції Гідності, коли почався Майдан, нам всім розказували, які ми проплачені, всі там получаємо гроші на Майдані, за які ми гроші цього Вашингтона туди їздимо. Ми от чогось не отримали там грошей на тому Майдані. Всі отримали, ми от воїні, власне, правда? І це нічого страшного не станеться, тому що знову просто... Я пам'ятаю дуже добре, як на моїх очах били журналістів 5-го каналу, беркутівці.
Це на моїх очах було. І я не розумію, як «П'ятий канал» може зараз відверто брехати. Чесно, я не кажу, що це ті самі журналісти. Напевно, вони вже пішли, вони б не змогли. Я цього не розумію. Але нічого страшного, ми і це переживаємо. Люди повинні думати не телебаченням, не інтернетом, не газетами, а просто почати аналізувати і думати. Дав Бог нам ще, крім того, що силу кидати бруківку і коктейлі Молотова, ще думати. От коли почнуть думати, тоді все стане добре. З огляду на те, як відбувалася помаранчева революція, потім революція гідності, помітна невелика така градація. Спочатку це було максимально лояльно, мирно, тихо. І тут ми вже бачимо більш радикальні способи проявити свою позицію. Якщо буде третій Майдан, кажу, що він буде з радикальнішими діями, кардинальнішими. Не буде ніякого третього Майдану. Не буде ніякого третього Майдану. Ви розумієте, що стільки, скільки зброї зараз є на руках, його не може бути. Він буде тривати 25 хвилин. Власне, про це й говориться. Дивіться, а все насправді дуже все просто. Все дуже швидко закінчиться. Насправді все дуже просто. Ми вийшли спочатку в 2004 році і сказали, що не можна наш вибір красти. Так? Прийшли і походили тут по Тернополі, кожен себе, потім приїхали до Києва і попробували перекрити одну з основних артерій столиці – Хрещатик. Поставили палатки. Скажіть, до 2004 року кому з нас приходило в голову поставити палатки на проїжджій частині і перекрити? Нікому. Ми попробували, можна. Почали робити Майдан. Січ собі таку. Щоб кожен мав, ми маємо кожного викликати, він має звітувати з нами, що він там робить. На жаль, Віктор Ющенко оказався Віктором Ющенком. Насправді, це так. Який і кому пригрозив Володимир Путін і сказав ой-ой-ой. І вони тихенько злили це все. І ті, хто ходять до мене в галстуках в кабінети, вони не повинні сидіти в тюрмах і не мають бути їхні бізнеси відібрані. Все. І в 2014 році ми після того, коли поставили спочатку, попробували кинути каменем. Ну, от в якій країні можна в міліціонера кинути каменем? Ні в якій. Міліціонер теж не має права піднімати цей камінь і відкидувати в мене. Він попробував відкинути, ми зробили коктейль. Коли вони до нас водомети, ми умудрилися представити собі, водомет спалити. Він по тих паспорту не горить. А він згорів у нас на Майдані. Казав колись один з таких людей, які розуміють воєнні техніці, я кажу, так, а що будемо водомет палити? Він ж не горить. Він каже, он що, знає, що ми будемо робити? Розумієте? От і це йде, от ви кажете, а слідуючи буде так, агресія наростає. Дуже довго ми чекаємо, що нас хтось ощасливить, що прийде Міхо Саакашвілі і зробить нам державу. Насправді такого не буває. От ми зараз повернемося до того, що ви казали. Ми мусимо кожен навчитися спочатку окурок доносити, а тоді вимагати від когось. Який народ, такі бояри, кажуть росіяни. Нічого дивного нема. Ми є держава. Про народ і державу. Чи є відповідальність на тих людях, які в той момент під час Майдану сиділи і просто чекали, були просто глядачами? Чи є на них відповідальність за тих загиблих на Майдані, на вашу думку? Відповідальність, якби, є моральна, але її неможливо буде окреслити якимось юридичним чином, ну, логічно, да? Але це завжди є та маса, яка чекає. І з тим нічого не вийде зробити. Вони просто є. Якби вони тоді приєдналися до Майдану, чи можна було б сподіватися, що сценарій був би інший? Я вважаю, що на Майдані і так було вдосталь людей. Не треба гнатися за кількістю, треба думати про якість. Насправді ніколи в житті нікого не виню. І так навчило мене життя на своїх друзів, своїх побратимів, тільки надіятися на себе. Я вам скажу, як коли сказав, в 2014 році мені один мужчина сказав, мені так шкода, я не був на Майдані з тобою, бо я боявся. Я сказав, це добре, що ти не був на Майдані, бо я боявся за тебе і ще й за себе. Насправді це так, бо людина, яка боїться або переживає, вона може зробити погані якісь речі, або які не потрібно робити. От, і, ну, чесно, хай пройде ще трошки часу, я, напевно, розкажу колись. Тому що зараз я переживаю, щоб я не став вже ворогом держави, екстремістом, радикалом, якого мене будуть судити. Колись один з ваших колег-журналістів, він записав зі мною, називається «Голос Майдану».
в 2014 році, він записав зі мною. Потім подзвонив і сказав, ви знаєте, я тут порадився, ми цього давати не будемо, ми не знаємо. Якщо влада поміняється, і я сказав дякую. Я після того багато бачив, коли судять добровольців і різних цих добровольців. Різні є. І вина є їхня. І держава є вина, яка не може якийсь зробити нормальний, скажімо так, щоб людина прийшла і чимось займалася, а не займалася ерундою. Всяке буває в житті. Але ми зробили те, що зробили в 2014 році. Є люди, які зробили те, що роблять зараз під час війни. Давайте будемо шукати хороші речі в цьому. Давайте будемо міняти цю країну дійсно, бо тому що у нас дуже великий борг. У мене особисто дуже великий борг перед тими, хто загинув на Майдані. Я дійсно хочу закінчити з цим. Я не хочу, щоб мої діти займались Майданом. Це еволюційний шлях розвитку країни має бути. Вони повинні вчитися, заробляти гроші, викладати в інститутах, вчити інших дітей. А ми можемо розказати, як було це страшно. Бо це насправді Майдан – це страшно. Це дуже гарно групує народ. Ми можемо сказати, що ми стали нацією, але в ці дні, про які ми сьогодні з вами говоримо, це страшно. Я погоджуюся з вами. І, на жаль, ми мусимо цей сьогоднішній ефір вже завершувати. Я вам дуже дякую за сьогоднішню розмову. А глядачам нагадую, у гостях сьогодні в нас були учасники Революції Гідності Ігор Васильєв та Антон Луб'яницький. Я дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі ТТБ.